Шановні колеги, вітаю вас. І сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тему, дуже актуальну, і тему, яка стосується майже всіх кардіологічних хворих. Це тема саме первинної та вторинної профілактики атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань. І зробимо сьогодні акцент саме на ліпідзнижуючу терапію, тому що можна сказати, що ліпідзнижуюча терапія – темі атеросклеротичних захворювань – це хворобомодифікуюча терапія або базисна, або базова терапія, на яку треба завжди звертати увагу, коли є у нас пацієнт з атеросклеротичним ураженням. І так, план нашої зустрічі – первинна профілактика, вторинна профілактика, дещо інформація про резидуальний ризик, і, як завжди, а які ж терапевтичні інструменти можливі в нашій країні для наших пацієнтів, і які ми з вами, колеги, можемо використовувати? Не можу не почати зі статистики, тому що вона жахлива, і, на жаль, з кожним роком вона поки не змінюється, незалежно від того, скільки, скажімо, новітніх технологій використовуються зараз у світі для боротьби з атеросклерозом. Все одно, саме атеросклеротичні кардіоваскулярні захворювання залишаються основною причиною, а за даними останніх аналізів, навіть 85% смертей, які пов'язані саме з інфарктом міокарда і ішемічним інсультом. Тобто ці два захворювання є основними ворогами людей. І понад 15 мільйонів смертей у світі все одно пов'язані на рік, причому це дані, да, пов'язані саме з атеросклеротичними захворюваннями. Тобто цю проблему можна назвати глобальною, і цією проблемою займаються найкращі фахівці в усьому світі. І насамперед, контроль холестерину, він пов'язаний з зниженням ризику атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань. Тобто контроль холестерину є базовою методикою або базовою стратегією, яка повинна бути у будь-якого лікаря для того, щоб запобігти атеросклерозу. І ми також з вами знаємо, і я просто хочу вам нагадати, що саме ліпопротеїди низької щільності, а саме їх зменшення хоча б на 1 мілімоль на літр вже призводить до таких ефектів, як зниження більшості великих судинних подій на 20%, великих коронарних подій на 25%, коронарної ревоскуляризації також 25% і 20% ішемічного інсульту. Тобто, безперечно, ми розуміємо, що мета ліпідзнижуючої терапії на сьогодні і взагалі мета профілактики кардіоваскулярних атеросклеротичних захворювань – це зниження ліпопротеїдів низької щільності. Ми всі це знаємо, і, в принципі, багато лікарів в світі це знають. Але, як демонструють дані дослідження Да Вінчі, досить відоме дослідження поляційне, яке продемонструвало, що, не дивлячись на всі наші знання, тільки 28% наших пацієнтів використовують терапію, високоінтенсивну терапію статинами, яка дійсно може запобігти розвитку атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань. Так, такий парадокс, колеги. Мабуть, це пов'язано з тим, що ще досі, на жаль, більшість лікарів боїться, може, призначення статинів в правильному віці або заздалегідь від розвитку атеросклерозу, ще коли людина не має атеросклеротичного ураження, тобто у первинній профілактиці. А може тому, що ми до сих пір не навчилися правильно призначати ліпідзнижуючу терапію для запобігання прогресування вже існуючого атеросклеротичного кардіоваскулярного захворювання.
І так, давайте про первинну профілактику. Ми розуміємо цей термін, і я просто хочу нагадати, що якщо ми профілактуємо щось первинно, то мова йде про відсутність атеросклерозу. Що таке відсутність атеросклерозу, якщо говорити мовою клініки? Це відсутність бляшок. Де ми можемо подивитися бляшки? По-перше, і найлегше, найдешевше їх подивитися саме в каротидних судинах. Тобто робимо ультразвук або дуплексне сканування судин голови та шиї і маємо заключення, чи є потовщення комплексу інтіма медія, чи немає, чи є якісь стенози, чи є бляшки, наскільки вони відсотків перекривають просвіт судини, і якого вони розміру і якої консистенції, тобто гіпо-гіперанехогенні, тобто наскільки вони небезпечні для нашого пацієнта. Це найпростіший спосіб, і він, в принципі, є валідним. Тобто ми його можемо використовувати кожного дня у нашій рутинній практиці. І другий спосіб, більш дороговартісний, але він представлений у всьому світі як універсальна і більш точна модель – це коронарний кальцій або, по-іншому, проведення КТ-коронарографії, де є підрахунок цього коронарного кальцію, тобто скільки бляшок в коронарних судинах є і, знов-таки, на скільки відсотків вони перекривають простір судин. Тобто два простих універсальних інструменти, які дозволяють нам дізнатися, а чи є вже атеросклеротичне ураження судин, чи ні. Ви можете мене спитати, а чи можна подивитися ультразвук периферичних артерій, наприклад, нижніх кінців? Можна. Можна подивитися параорбітально, да, орбітальні судини. Але все ж таки частіше використовують саме ці дві методики. І я хочу звернути вашу увагу, що до того, як ми призначили проведення цих діагностичних методик нашим пацієнтам, ми повинні, перш за все, оцінити, а чи може бути у нашої молодої людини якісь причини, які можуть призвести до появи атеросклерозу або бляшок в організмі, і наслідки, які вже є, потрібно оцінити. І тут ми з вами будемо стикатися, перш за все, з метаболічним синдромом. Тому що майже 99 людей, які мають атеросклероз, я не говорю про сімейні форми, це окрема тема, але от вторинні, скажімо так, дислепідемії, вторинний атеросклероз – це метаболічні захворювання. А на першому місці серед них є саме ожиріння. Тому перш за все, потрібно оцінити індекс маси тіла, оцінити окружність талії, оцінити наявність підвищеного артеріального тиску, наявність дислепідемії на ліпідограмі і наявність інсулінорезистентності або цукрового діабету, тобто глікованого гемоглобіну і глюкози наче. І це дійсно простий, легкий алгоритм, щоб дізнатися, а чи є наш пацієнт в зоні ризику, чи зараз не знаходиться. Але, перш за все, нам треба обговорити причини, які можуть призвести, якщо навіть ще не призвели, до цих захворювань. Тобто, той перелік, який ви зараз бачите на екрані, він знайомий нам всім. Ми всі знаємо, до речі, що це треба виконувати, але більшість людей, навіть яких знаю я, і навіть лікарів, намагаються якось уникати відповідальності, тобто уникати визнання того, що ці правила є основою нашого життя. Чому я хочу це підкреслити? Чому саме зупиняюсь на такому простому синдромі, як метаболічний? Перше, ми вже зрозуміли, що він дуже поширений, а по-друге, з 2022 року є публікація, є дані, які чітко демонструють зв'язок саме навіть надлишкової ваги, я не говорю вже про ожиріння, яка чітко має
зв'язок з серцево-судинним ризиком. А серцево-судинний ризик, ми знаємо, це поява фатальних або нефатальних серцево-судинних подій протягом хоча б 10 років. Тобто це таке визначення, яке ми можемо користуватися і скоротити до простого поняття серцево-судинний ризик. І зараз на екрані ви бачите, що навіть у 20 років або 30, якщо людина вже має надлишкову вагу або ожиріння, її серцево-судинний ризик починає збільшуватися, і вона вже не є людиною здоровою, вона точно є в зоні ризику розвитку атеросклерозу, і, мабуть, скоро і в 30 років ми почнемо, якщо не подолаємо цю пандемію ожиріння, призначати статинотерапію або інші якісь засоби, які здатні загальмувати процес атеросклерозу. Тому звертаю вашу увагу, що проблема первинної профілактики атеросклеротичних захворювань – це не проблема людей середнього а похилого віку. Це, на жаль, проблема людей від 18 більшості до 45-50. Тобто це той пул молодих людей, які тільки, скажімо так, починають своє доросле життя, і якщо вони будуть жити його невірно, вони дуже скоро прийдуть в іншу категорію вторинної профілактики, про яку ми з вами поговоримо пізніше. І звертаю також вашу увагу на те, що це процес хронічний, якщо він вже розпочався. Процес метаболічний, в основі якого, як ви бачите зараз на екрані в центрі, саме лежить запалення, окислювальний стрес, інсулінорезистентність, судинна дисфункція. Тобто це той тригер хронічний, який буде постійно давати таку почву, основу для розвитку атеросклеротичних бляшок. І це процес колоподібний. Потім розірвати це замкнуте коло формування хронічної хвороби нирок, формування серцевої недостатності, атеросклерозу і навіть метаболічної хвороби печінки або метаболічної дисфункції печінки або метаболічної дисфункції, асоційованої з стеатозом печінки, тобто неалкогольної жирової хвороби печінки, буде дуже важко. Тому важливо якомога раніше починати скринінг. І в 2023 році Американська асоціація серця представила рекомендації серцево-судинно-метаболічно-наркового синдрому, де чітко прописали критерії скринінгу. І от ви бачите, що в ранньому віці ще, коли людині не виповнилося 21 років, вже педіатри або сімейні лікарі повинні починати оцінку можливості розвитку серцево-судинних захворювань атеросклеротичних, а саме це і є профілактика первинна атеросклерозу. І першу ліпідограму дитина повинна здати 9 років, і потім повторно вже 18 років. Для чого? Для того, щоб дізнатися, а чи є сімейна форма гіперхолестеринемії, тому що якомога раніше у таких дітей повинно починати терапію для запобігання у ранньому віці 35-40 розвитку інфаркту. Обов'язково, якщо є позитивний анамнез щодо дислепідемії у батьків, навіть цей скринінг починається з 2 років. Обов'язково треба проводити скринінг на неперенесимість глюкози, моніторинг АЛТ-АСТ, тобто печінкових проб, для того, щоб визначитися, а які ж ризики у дитини. А коли людині вже 21+, то кожен рік сімейний лікар повинен оцінити індекс маси тіла окружність талії, виміряти хоча б раз, да, артеріальний тиск, або якщо буде помічено, що він підвищений, то надати роз'яснення щодо щоденничка або амбулаторного моніторування артеріального тиску, обов'язково оцінити раз на рік ліпідну панель і глікований гемоглобін, визначити ураження нирок за допомогою мікроальбумінурії і співвідношення до креатинину, а іноді і провести скринінг на метаболічну
на хворобу печінки стеатотичну, асоційовану з метаболічною дисфункцією. І якщо ми з вами все ж таки підозрюємо, що все ж таки вирогідність атеросклерозу висока, то без оцінки коронарного кальцію або бляшок в оперативних судинах ми не повинні відпускати людину. Мені подобається калькулятор, який також був представлений у 2023 році. Це новенький калькулятор, який ми можемо з вами використовувати онлайн. На жаль, тільки англійською мовою, тому для нашого використання або пояснювати пацієнтам, що означає кожен термін. Де от ви бачите, ми повинні з вами заповнити лише стать, лише вік, загальний холестерин, ліпопротеїди високої щільності, систолічний артеріальний тиск, індекс маси тіла, швидкість клубочкової фільтрації, наявність діабету, куріння, наявність антигіпертензивного або ліпідзнижуючого лікування. І ми відразу отримуємо три шкали ризику. Ризик взагалі кардіоваскулярних захворювань, ризик атеросклеротичних кардіоваскулярних захворювань і ризик навіть розвитку серцевої недостатності. Звертаю вашу увагу, що американці пропонують використовувати цей калькулятор саме для людей з 30 років до 79. І навіть розраховувати 30-річний ризик для людей від 30 до 59 років. Тобто раніше, тому що ми знаємо, що європейські настанови з 2021 року запропонували нам інші шкали, про які ми з вами неодноразово говорили, і я впевнена, що ви їх знаєте, але просто хочу нагадати, що для таких практично здорових людей, тобто у якості первинної профілактики для оцінки серцево-судинного ризику, ми використовуємо з вами саме SCORE-2 і SCORE-2-OP в залежності від віку, але з 40 років. Тобто той превент ми можемо використовувати навіть раніше. Для людей, які вже мають цукровий діабет, не підходить SCORE-2, SCORE-2-OP, але підходить Prevent. Або ви можете використовувати SCORE-2 діабет, який був запропонований у 2023 році. І тут дещо однакові, ви бачите, колонки, як в калькуляторі Prevent, але це тільки для людей, які мають, скажімо, цукровий діабет, для того, щоб дізнатися ризик саме людей з цукровим діабетом. І окремі колонки стосуються чоловіків, окремі жінок і в різному віці. Але, знов-таки, від 40 років. Тому що ми знаємо, що якщо у людини є цукровий діабет, вона вже не може бути практично здоровою. Вторинна профілактика. Вторинна профілактика нам з вами потрібна, коли ми вже знаємо, що у людини є або ішемічна хвороба серця, або був інсульт-інфаркт, або ревоскуляризація, або вже є бляшка. Тобто не можна людей з відомою бляшкою відносити вже до первинних, тобто це вже утворення і початок атеросклерозу. І якщо ви вдумаєтесь в цю тенденцію і в ці правила, то ви і оціните тих пацієнтів, яких ви дивитесь кожного дня на прийомі, то ви і як я колись уявите, що більшість людей, на жаль, 40+, причому 40+, вже не можуть підпадати під SCORE-2 і SCORE-2-OP використання. Тому що якщо рутинно проводити, ну, як потрібно людям, наприклад, з артеріальною гіпертензією, з ультразвук каротидних судин, то, на жаль, 40 років у більшості вже знаходиться бляшки. Це проблема, яку треба вирішувати. Що стосується, якщо ми вже знаємо, що є атеросклероз, і як же діяти, то тут, безперечно, людина автоматично стає високою або дуже високого серцево-судинного ризику, або навіть екстремально високого ризику. І тут, знов-таки, обов'язково треба буде призначати статини або ліпідзнижуючу терапію, як статини, як перший завжди крок, для того, щоб запобігти прогресуванню і розвитку подальшому атеросклерозу.
І зараз я представлю вам дещо таку цікавий алгоритм, який був на сайті презентований Європейської асоціації атеросклерозу, який говорить нам, як вже використовувати комбіновану ліпідзнижуючу терапію для пацієнтів, які вже мають атеросклеротичні захворювання і підвищений рівень саме ліпопротеїдів низької щільності, про який ми з вами говорили спочатку. І так ви бачите, що людина має до вас прийти як мінімум два рази на першому і другому візиті, і термін між двома візитами повинен бути не більше, ніж 4-6 тижнів. Тобто перший раз, коли ми призначаємо крок першої терапії, і другий крок, коли ми визначаємося, чи правильно призначили, чи ні, це тільки 4-6 тижнів. І саме ці рекомендації говорять нам, що якщо вже мова йде про вторинну профілактику, саме комбінована ліпідзнижуюча терапія є прерогативою таких пацієнтів для того, щоб скоротити час і швидше призупинити прискорення розвитку атеросклерозу. Коли я говорю про комбіновану терапію, я завжди маю увагу про маю на увазі саме статини плюс зетіміб. І якщо ви також уважно дивитесь на ці таблички, то мова йде лише про високоінтенсивну терапію статинами. Для розового статину це не менше 20-40 міліграмів на добу з першого кроку. Якщо мова йде ще про гіпертригліцеридемію у людей високого і дуже високого ризику, все одно нашим першим кроком повинна бути комбінована ліпідзнижуюча терапія статином плюс зетінібом, а тільки потім додавання фенофібрату в нашій країні, якщо це ще знадобиться. Чому високоінтенсивна терапія відразу? Подивіться, будь ласка, на ці орієнтовні або очікувані рівні зниження ліпопротеїдів низької щільності при призначенні терапії. Якщо ми призначимо статин середньої інтенсивності, а, наприклад, це, якщо мова йде про розовий статин, це 10-20 міліграм, до речі, цікаво, 10-20, тобто не менше 20, як я це розумію, це буде зниження ліпопротеїдів низької щільності наших пацієнтів лише на 30%. Це настільки мало, якщо ви вдумаєтесь, що навіть і не хочеться іноді прописувати такі значення, коли бачиш, ну, такі дози 10-20, коли бачиш, наприклад, ліпопротеїди низької щільності 4 і більше. Статини високої інтенсивності, а, наприклад, розовий статин – це 20-40 міліграмів, тобто ближче до 40, це лише 50% зниження. І тільки статини високої інтенсивності у комбінації з езетімілом здатні знизити ліпопротеїди низької щільності більше, ніж 65%. Але я також хочу декілька слів сказати про резидуальний кардіоваскулярний ризик або залишковий. Тобто про те, що залишається у людей вже зі встановленими атеросклеротичними кардіоваскулярними захворюваннями або навіть при первинній профілактиці без атеросклерозу, але в зоні високого або дуже високого ризику розвитку їх, незважаючи на те, що ви досягли цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності. Це і залишковий ризик запалення, який ми можемо заміряти за допомогою і повинні заміряти за допомогою високочутливого цереактивного протеїну. Це і тригліцериди, це і глікований гемоглобін. І звертаю вашу увагу на ліпопротеїн А маленьке, який є генетичним маркером і який дозволяє нам з вами чітко сказати, по-перше, про сімейну гіперхолестеринемію і про те, чи достатньо нам буде лише статинів плюс езетініб для того, щоб призупинити ризик розвитку атеросклерозу. Але це досить поверхнево, оглядово. Ми повинні йти з вами далі. Але я хочу сказати, що якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях або задавайте питання, і ми окрему лекцію з вами присвячимо саме цим показникам і резидуальному кардіоваскулярному ризику. І тепер питання постає перед нами після всього, що ми з вами почули, а чи починати відразу з комбінованої ліпідзнижуючої терапії, або якщо людина високого
або дуже високого ризику при первинній профілактиці, або вже ми повинні проводити вторинну профілактику, тобто є атеросклероз. Чи починати з статину з азитромібом або лише тільки зі статин? Я хочу звернути вашу увагу на цю публікацію 23-го року, де чітко прогредіювали саме вплив статинів і ліпідзнижуючої комбінованої терапії на ризик МЕЗ, тобто ризик великих кардіоваскулярних подій. І тільки коли ми призначаємо високоінтенсивний статин, ми отримаємо з вами більше ніж 40% зниження ризику МЕЗ. А це й те, що нам треба для того, щоб почати з комбінованої ліпідзнижуючої терапії і довести пацієнта якомога далі без повторних кардіоваскулярних подій або без первинної. І цьому також підкріплення є в дослідженнях. Наприклад, IMPROVE trial, в якому досліджували комбіновану терапію статину, симвастатину з і симвастатину з езетімібом, де продемонстрували зниження всіх кардіоваскулярних подій, особливо ішемічного інсульту, і особливо у людей з цукровим діабетом лише при призначенні комбінації статину з езетімібом. Це й доводить нам дослідження Racing, яке порівнювало вплив розувастатину з езетімібом у дозах 10-10 мг і у порівнянні з монотерапією статином високої інтенсивності, тобто розувастатину 20 мг, і протягом 3 років саме комбінована терапія продемонструвала ліпше зниження ліпопротеїдів низької щільності і ліпший вплив на ризик розвитку ішемічної хвороби серця. Причому люди із цукровим діабетом і без цукрового діабету мали кращий прогноз саме на комбінованій терапії. В нашій країні є унікальна молекула, дійсно якісна, яка має переваги перед всіма іншими молекулами. Це молекула Розуліпо плюс, тобто комбінація розувастатину Розуліпо з езетімібом або ліпобоном, який також виготовляє компанія Егіс. І саме ця таблетка, ця субстанція має багато переваг і багато досліджень щодо зниження ризику розвитку атеросклеротичних кардіоваскулярних подій, причому в одній таблетці відразу дві речовини. Ми маємо в дозах 10 на 10 і 20 на 10 мг. І точно знаємо, якщо порівнювати 10 на 10 Розоліп плюс всього-навсього з 20-кою розувастатину, то ми чітко знаємо, що в 4 рази ефективніше буде зниження ліпопротеїдів низької щільності, в 3 рази ефективніше знижимо тригліцериди. Ми точно знаємо, що саме ця комбінована терапія Розоліп плюс 10 на 10 у порівнянні з монотерапії 20-кою розувастатина, вона в змозі збільшити стабілізацію і привести до регресу атеросклеротичної бляшки у порівнянні з монотерапією. Що ж таке езетіміб? Що це за чарівна така пігулка, яка дає сили розувастатину? Чому саме вона призводить до таких, скажімо так, виражених процесів в атеросклеротичних бляшках? Езетіміб – це препарат, який блокує рецептори на каймі клітин тонкого кишківника, тобто ентероцитів тонкого кишківника. І саме ці рецептори, вони відіграють важливу роль в абсорбції кишкового холестерину. Тобто езетіміб навіть у вигляді монотерапії, взагалі сам по собі, здатен просто заблокувати всмоктування кишкового холестерину. І таким чином в крові дійсно ліпопротеїди низької щільності будуть набагато менше присутні, і нам не треба буде боротися великими дозами статинів для того, щоб знизити. У вигляді монотерапії езетіміб продемонстрував здатність і знижувати ліпопротеїди низької щільності,
на невеликий відсоток, але і знижувати ризик МЕЗ. Тобто, якщо людина не переносить статини, ви можете призначити ліпабон, але максимальна добова доза – це 10 мг. І так, підсумовуючи нашу розмову, мені б хотілося, щоб ви запам'ятали, що і первинна профілактика, і вторинна профілактика кардіоваскулярних, атеросклеротичних захворювань, і резидуальний ризик або залишковий ризик після того, як ми з вами справилися з ліпопротеїдами низької щільності, все це те, що нам потрібно тримати в голові для того, щоб подовжити життя наших пацієнтів. І у нас з вами в нашій країні є прекрасний інструмент Розолі Плюс або Ліпабон, які здатні допомогти нам у цій місії. Я дякую вам за увагу, бажаю успіхів. І якщо є якісь запитання, пишіть, я буду з задоволенням на них відповідати.